Доброго ранку, в ефірі Таврійські новини, в студії Андрій Усов. У Херсоні сьогодні, 24 травня, відбудеться перший південний фестиваль «Шевченко Рокфест Кобзар». Про це кореспондентам Суспільного розказала начальниця управління культури Херсонської облдержадміністрації Світлана Доминська. За її словами, щоб привернути увагу до фестивалю, 24 травня відбудеться також мотопробіг вулицями Херсона. До нас приїжджають вже команди, рокові команди – це Херсонщина, звісно, Миколаївщина, Одещина, Київ. І на майданчику, на площі біля кіноконцертної зали «Ювілейний» будемо встановлювати величезну сцену. І концертна програма розпочинається з 17-ї години. Але оскільки цей «Шевченко Рокфест» присвячений саме Тарасу Григоровичу, його надиханню, його молодості, неодмінною умовою участі у цьому фестивалі є виконання твору на вірші Шевченка. Це перше і друге. Розпочинатися цей фестиваль буде саме з цього місця. Саме з погруддя Тараса Григоровича Шевченка, бо збирається величезна кількість байкерів, які беруть прапори державні, які беруть символіку нашого фестивалю і будуть їздити по Херсону для того, щоб у всіх було бажання прийти і долучитися до української музики. Тим паче, однією з цілей цього фестивалю є все-таки популяризація нових колективів. Відомим колективом, який запрошений, він вже неодноразово був в Херсоні, це патріотичний, активний, дуже крутий колектив – це «Тінь сонця». Сьогодні о 16:30 у Херсонській обласній бібліотеці імені Олеся Гончара відбудеться зустріч із письменниками Дмитром та Віталієм Капрановими. Літературний дует презентуватиме свій новий містично-кримінальний роман «Справа сивого». Зустріч з письменниками відбудеться в рамках театрального фестивалю «Мельпомена Таврії». Наші кореспонденти працюватимуть на заході. Дивіться сюжет Елі Контішева у вечірніх випусках новин. А на цьому наш випуск завершено. Ранок на Скіфі триває. Я з вами зустрінусь за 25 хвилин. До побачення.